Добрий день, діти. Продовжуємо вчитися. І сьогодні ми будемо вчити рівняння. Ми будемо шукати х. Давайте подивимося ще на приклад. Дивимося. В нас є рівняння. В нас є будиночки. Х-и мають жити окремо, числа окремо. Ольга Придюс, вчителька математики Хмельницької спеціальної загальноосвітньої школи номер 33, де навчаються діти з порушенням слуху. Розповідає, більше години часу необхідно, аби відзняти один відеоурок для дистанційного навчання. Таке вивчення предмету з її учнями має особливості. Важкість полягала в тому, що треба донести матеріал, і письмова мова, якщо там ми можемо знімати екран і голос за екраном може пояснювати якийсь матеріал, то з цими дітьми це має бути і жестовою мовою має бути пояснення, і зорове має бути сприймання. Тобто не можна показати їм тільки картинку одну і розказати. Треба весь час переключатися, тобто включатися в те, що жестами. Онлайн-урок триває не більше 30 хвилин, аби не було навантаження на очі дитини. Після заняття учні задають додаткові питання через соціальні мережі, розповідає вчителька. Якщо дитина щось не розуміє, вона особисто до мене звертається. І тоді ми з ними починаємо діалог, от, наприклад, з засобом Telegram. Він звертається до мене, я пояснюю, він каже, що я не розумію, то я починаю показувати. Займається спортом та любить українську мову десятикласниця спеціальної школи Марія Думанська. Дівчина каже, в день на онлайн-навчання витрачає до 2 годин часу. Це найлегше для мене – це українська мова і українська література, ну і геометрія. А алгебра я не дуже добре там розумію. Під час карантину мені не дуже подобається вчитися, мені більше подобається в школі. Там більше можу розуміти, ніж вдома. Українська мова – там просто більше правила вчити, то я там розумію. А от геометрія… Там треба і думати, і рахувати. Директорка навчального закладу Галина Воробель розповідає, у школі навчаються 65 дітей з порушенням слуху. Додає, наразі усі вчителі розробили онлайн-уроки. Сьогодні я трішки розповім про весняний ліс. Міністерство освіти для нас нічого не приготовило, хоча для масових шкіл там йде програма онлайн, то там дітям розповідають, а нашим дітям потрібно все подавати в жестовому восприйнятті на жестовій мові. Директорка каже, у школі немає необхідних технічних засобів, вчителі працюють на телефонах. Дистанційне навчання – це непогано, але спеціальна освіта до чого не готова. Діти не можуть вдома перебувати в навчанні. Дуже важко, коли батьки чують, що не знають жестової мови. Вони практично не можуть спілкуватися з дітьми. І виходить, через вчитель не може пояснити батькам, а треба дитині. А якщо дитина доросла, це нічого, а маленьким дітям дуже важко. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.